У Манчестері затримали 15-го підозрюваного в організації теракту 22 травня. Тоді, нагадаю, стався вибух під час концерту на стадіоні Манчестер-Арена. 22 людини загинуло, 64 отримали поранення. Відповідальність за теракт взяла на себе Ісламська держава. Поліція проводить розслідування і намагається захопити всю мережу учасників і організаторів, пов'язаних з виконавцем Салманом Абадді. Серед затриманих – батько і брат підозрюваного.